Що, на мою думку, продемонструє цей парад? Суспільство побачить свою нову армію. За 2 роки створено майже з нуля. Суспільство переконається, що збройні сили рік за роком міцніють, а безпека держави посилюється. Солдати і офіцери ще раз відчують не лише свою відповідальність перед суспільством, але також його повагу і пошану за своїх захисників. Присвоєно військове звання генерал-майора полковнику Гордійчуку Ігорю Володимировичу, начальнику Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Влада цим парадам звітує, куди йдуть гроші. Наша армія дійсно народна. Це ви, шановні українці, платники податків, купили чи відновили для армії танки, бойові машини піхоти, бронетранспортери, ці зенітно-ракетні комплекси і реактивні системи залпового вогню. Наш парад – це сигнали ворогу. Українці серйозно готові і надалі боротися за свою незалежність. Головний наш гарант – це є Збройні Сили України. І це куди серйозніше, ніж Будапештський меморандум. Серед органів військового управління та військових частин, яким вручаються бойові прапори, командування високомобільних десантних військ Збройних Сил України. Бойовий прапор отримує командувач ВДВ, Герой України, генерал-майор Михайло Забродський. Шановні воїни, ви героїчно проявили себе, обороняючи рідну українську землю. Ви щоденно демонструєте приклади мужності і самопожертви. І ви вселите в мільйони співвітчизників ще більшу віру в боєздатність нашого війська, його спроможність захистити країну. Як вам працює? Правда, класно. Нехай вони бачать, як ми, що ми збудували, в тому числі і вашими зусиллями. З 25-ю річницею незалежності України! Слава Збройним Силам України! Слава українському народу! Україні! Слава!